Що стосується податкового законодавства, дійсно, ми прийняли податковий кодекс, нелегко все проходило. Ми скоротили податкове навантаження. І сьогодні це не фантастика, це конкретні цифри. Сьогодні не 25% податок на прибуток, а 23%. А на наступний рік це буде 21%. І так до 16%. ПДВ. Ми сказали, що 2014 рік це буде 16%, а не 20%, як зараз. Ми ввели автоматичне повернення. Сьогодні проблеми з цим. Але я можу сказати, ми зараз з роботодавцями домовилися, зараз Європейська бізнес-асоціація ще підключиться, маємо важкі переговори з податковою адміністрацією. Що стосується митного законодавства, теж болюче питання для сьогоднішнього бізнесу в Україні. Ми підготували новий варіант митного кодексу. Він тиждень у мене вже в готовому варіанті, який ми могли би починати обговорювати. Що стосується дерегуляції. Популярна реформа, і я можу сказати, що ми постійно будемо ближчий час займатися поглибленням її. Ми відмінили 30% ліцензій, видів діяльності ліцензованих, і відмінили 90% ліцензованих видів робіт. Це що стосується ліцензування. Що стосується дозволів. У нас сьогодні 227 дозволів. Залишилось. Але ми ввели мовчазну згоду на всі дозволи. Зараз працюємо над скороченням перевіряючих організацій, і мета у нас тут 78 організацій, які можуть перевіряти бізнес. Ми повинні скоротити їх, довести максимум до 40. Ми значно спрощуємо входження в бізнес. Ми вводимо таке поняття, як модельний статут, яке дозволяє не мати статуту, і це не буде обов'язковою умовою для відкриття компанії. Далі, ми відміняємо обов'язковий мінімальний статутний фонд. Це теж спростить входження в бізнес. Поки що Верховна Рада не сприйняла, але зараз ми допрацюємо і ще раз внесемо закон, який відмінить печатки, обов'язково печатки. Це все значно дасть можливість нам зменшити час на відкриття компанії. Він сьогодні поки що 23 дні, ми хочемо в рази скоротити його. Також ми відпрацювали разом з фахівцями Європейського Союзу спрощення процедури виходу з бізнесу. Максимальна процедура виходу з бізнесу по нашому закону 90 днів. Все, 90 днів і компанія повинна бути закрита. Сьогодні цей час 2-3 роки може тривати. Третя позиція. Нові підходи до банкрутства. Зараз ми теж працювали з фахівцями Європейського Союзу. Ми подивилися, вивчили. Тут знову ми вивчали досвід Грузії. Нова процедура буде презентована буквально тижнем. І там буде 100 днів на те, щоб ми чітко визначалися з майном. Це значно спрощує. Там буде ціла революція в підходах по банкрутству. Дуже важливо, ми почали зараз експеримент. Ми починаємо працювати з певними секторами, які нас цікавлять, і які цікавлять інвесторів, де ми відчуваємо попит інвесторів. Ми прийняли дуже гарне законодавство зараз по спрощенню всіх процедур в будівництві.